Майже у півтора рази скоротилось виробництво борошна на одному з запорізьких млинів через блокаду на кордоні з Польщею, розповідає директор виробничого комплексу Сергій Лапін. У нас деякі споживачі чекали майже місяць на продукцію, тому обсяги значно знизились. На 1200, на 1400 тонн за місяць, хоча ми можемо переробляти на даний момент. В нормальні часи це було 3,5 тисячі переробки по пшениці і до 500 тонн переробки по житу. Цей млин разом з хлібобулочними заводами виготовляє тисячі тонн продукції на експорт, говорить керуючий акціонер підприємства Борис Шестопалов. Але доставити її до споживачів за кордоном не можуть. От зараз, після майже місяця того бардака, який коїться на кордоні, ми починаємо отримувати поки що ні відкази, ні відмову, але затримання відвантажень. Зараз у нас повний склад продукції для естонських партнерів, які поки що бояться її забирати, тому що то, що вони проплатили місяць тому, ще на кордоні. Борис розповідає, спочатку повномасштабного вторгнення їм вдалося збільшити обсяги виробництва. Але вже в квітні через ситуацію на кордоні з Польщею компанія може втратити близько 30% іноземних клієнтів. Да, звичайно, пробуємо змінювати маршрути. Активно поїхали через ЧОП. Ну, ви розумієте, що таке їхати через ЧОП в Прибалтику? Якщо машина коштувала там навіть підвищена ціна, 1200 євро до Центрсхідної Європи, потім 1800. Зараз ми йдемо в Прибалку за 2500-2800 євро на машині. А це ж кожен євро, який перекладається в стоїмость кілограма нашої продукції. Андрій Сидоренко – директор підприємства, яке займається перевезенням борошна, висівок та шроту. Експортер підтверджує, блокада на кордоні з Польщею вже закрила низку ринків для українських і, зокрема, запорізьких виробників. Коли почалися провокації з боку висипання вантажу, транспорт повріждали, вагони повріждали, було прийнято рішення призупинити контракти. Блокада кордону Польщі повлияла на черги у других пунктах переходу. Це пункти Словакія, Венгрія, це частково Румунія. Тобто на сьогоднішній день перехід займає від 15 до 30 днів. Раніше було? 2, 3, 5. Єдиний вихід для виробників харчової та аграрної продукції на сьогодні – шукати нові ринки збуту та логістичні шляхи, каже Андрій Сидоренко. Нам треба логістика, нам треба, щоб відкрився контейнерний порт. Це дасть нам можливість працювати з странами далі, ніж Туреччина. Тобто є страни, які дуже хочуть з нами працювати. Із-за того, що контейнерна перевалка не працює в Україні, ми не можемо туди відправляти. До всіх виробництв, які знаходяться сьогодні в Україні, а особливо на Сході, а особливо в прифронтовому Запоріжжі, кожна тонна об'ємів для нас критична. Тому що в тонні об'єму ми маємо опекси, ми маємо заробітну плату, ми маємо видатки, ми маємо там, і це єдине джерело допомоги сьогоднішньої адміністрації в дронах та ще в чомусь. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.